Дорогі друзі, оці білки, вони, до речі, незважаючи на те, що не мали театрального досвіду, да, вони за ці 10 днів переконали всіх, що вони артистичні, запальні, і взагалі ми вас дуже-дуже полюбили. Зробіть, будь ласка, 3 кроки вперед, тому що ми теж хочемо вас нагородити. Ну, поки що у вас нема досягнень театральних, але ми хочемо нагородити вас за активну життєву позицію, за підтримку вожатих у складних ситуаціях. А що, у вас були складні ситуації, Маргарита? А ми не помітили, ми просто чули, як інколи тапки літають з балконів. І все. Ну і взагалі за позитивний настрій команди. І створювали цей настрій, і мали таку активну життєву позицію. Нікіта Козіков! Єгор Горбачевський! Максим Плескач! Скач, вибач, Максимчик! Даріна Сап'ян! Валя Ахметова, Юлія Шимченка. Боже, як багато людей підтримувала вожатих. А що там у вас таке було, що так багато треба було вас підтримувати? Юлія Захарченка. Ілля Маковцев. Ілюша, до речі, вже другу зміну підтримує вожатих. Сергій Шимченко. Надія Лук'янчук. Вікторія Пукаліна. І, друзі, наші білки були ще і, ну, такими собі активними спортсменами. Тож, за спортивну активність нагороджується Назар Павленко та Ростислав Гладкий. Бачите, отак от справжні спортсмени, да? Тримай. А де Назар? Назар! А, ну, він, напевно, на стадіоні. Назарчик, ти що загубився? Давай швиденько. І, друзі, ваші оплески, ну ми будемо ще їх нагороджувати, але ваші оплески вашим неперевершеним вважатим Маргариті і Олегу. Дякуємо. Ну що ж, бурні аплодисменти, провожаємо білок со сцени.